Британська імперія – найбільша імперія за всю історію людства. У часи свого розквіту Британія панувала над чвертю населення всього світу. Від пусток Канади до віддалених островів Океанії. Скрізь, де ступала нога колоніста, будувалися нові домівки, які зберігали британські риси, що органічно перепліталися із місцевим колоритом. Про мальовничу історію і сучасність колишніх британських колоній, складні взаємовідносини людей, світоглядів та культур. Ви дізнаєтесь, вирушивши у захоплюючу мандрівку із Джеремі Паксманом. З 16 липня об 11:40 на телеканалі «Київ».